Вільнюс відмовив Мінську в екстрадиції лідерки опозиції Світлани Тихановської. Як пояснив заступник міністра закордонних справ, у Білорусі на Тихановську чекала політична розправа. Відтак, уряд Литви, мовляв, не прожив би і дня, якби віддав її. Прокуратура Білорусі закидає лідерці опозиції організацію масових протестів. Кримінальне провадження почали торік у грудні. До Литви Тихановська виїхала у серпні після президентських виборів і початку масових протестів.